Веганство – це сувора форма харчування, при якій виключаються всі продукти тваринного походження. Здавалося б, що основою такого раціону стануть лише рослинні салати, а про смачні десерти можна забути. Але 17-річний Хосе з Перу зруйнував цей стереотип. У 14 років через проблеми зі здоров'ям підліток став веганом і одразу почав експериментувати з дієтичною їжею. Сьогодні хлопець готує неймовірні тістечка, чизкейки, смузі та коктейлі виключно з рослинних інгредієнтів. Замість шоколаду Хосе використовує какао, яйця замінює насінням льону, а основу для морозива складає агава. Свої мальовничі десерти разом із рецептами він викладає на сторінку в Instagram, яка вже має 1,5 мільйона підписників. Життя занадто коротке, щоб їсти нудну їжу.